Первые танки «Оплот» украинского производства поступят на вооружение армии уже к концу года. Об этом заявил президент Петр Порошенко, открывая выставку военной техники на Майдане. Также, по его словам, для вооруженных сил закупят средства радиоэлектронной борьбы и беспилотники. А еще направят почти 1,5 миллиарда гривен на строительство нового завода по изготовлению боеприпасов. В целом, на перевооружение армии в этом году выделили в 10 раз больше средств, чем в 2013-м, заявил президент. Частина представлених на цій виставці зразків озброєння та військової техніки вже наступного тижня відбуде на лінію зіткнення. Зокрема, це танки, самоходно-артилерійські установки, бронетранспортери, зенітно-ракетні комплекси. Та пам'ятаємо, найміцніше залізо – це залізо, в нашій армії, з якого зроблені наші українські воїни.